Штрафи та позбавлення волі, чи можна відмовитись від отримання повістки. За словами Станіслава Польвового, відмовитись від отримання повістки можливо, але для цього потрібні об'єктивні причини. Наприклад, ви можете це зробити, коли у повісті вказані не всі особисті дані, або якщо вона заповнена з помилками. Якщо у повісті виявили помилки, можна відмовитися від її підписання. Також зверніть увагу на те, хто вам її вручає. І чи взагалі ця особа уповноважена це робити, каже він. Тоді співробітник військомату або уповноважена особа має скласти акт про відмову від отримання повістки у присутності свідків. В акті треба вказати причини відмови. Акт передадуть в центри комплектування, там мають виправити помилки, і після цього в будь-якому разі вам таку повістку все ж дадуть. Якщо ви отримали повістку, але не з'явилися до центру комплектування, це вважається порушенням правил мобілізації. За це передбачені такі санкції. Адмінвідповідальність за статтею від 210 до 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення ви маєте сплатити штраф в розмірі від 1700 до 3400 гривень від 3400 до 5100 гривень для посадовців, якщо йдеться про повістку для уточнення даних або проходження медкомісії. Кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 5 років може настати за статтею 336 Кримінального кодексу України, якщо людині вручили мобілізаційне розпорядження, тобто для відправлення у підрозділ після проходження медкомісії та із зазначенням військової частини, куди вона відбуває і вона не з'явилася до місця збору. Загалом законність отримання повістки це в кожному випадку ситуація індивідуальна. Тому раджу звернути увагу на зміст таких повісток та на те, хто її вам намагається вручити. Також важливо, що отримання повістки не означає, що вас у той же день мобілізують та відправляють на фронт. Але забувати про свої права та обов'язки не варто звертає увагу Станіслав Польовий. Відзначимо, під час воєнного стану в Україні діють обмеження по перетину державного кордону. Чоловікам, які досягли призовного віку, заборонено покидати межі країни. Ми писали, що загрожує чоловікам, які виїхали за кордон незаконно.